У картинній галереї Мукачівського замку Паланок відкрили виставку картин художника-початківця Василя Кочина. На ній представлені 24 роботи автора. Напередодні в нього було відкриття виставки в Палаці культури та мистецтв у місті Мукачеві. Виникла ідея і надалі надати можливість молодому художнику, людині, яка малює всього-навсього 2 роки, але вже створив 24 картини, вони сьогодні представлені в цих залах, показати всім туристам та мешканцям міста своє мистецтво. На експозиції представлені картини у різних жанрах та стилях. Маловидні пейзажі вдало доповнили сакральні твори. Людина працює в різних жанрах, пробує себе, як ви бачите, в різних тематиках, це і природа, десь і абстракція, ну, по-різному. Тобто він себе сам ще поки що шукає в чомусь, але я би сказав, що це непогані роботи, в нього виходить, і хочемо побажати йому успіхів. За словами Михайла Беликанича, дуже важливо сприяти розвитку талановитих людей нашого краю. Якщо в людини є хобі малювати, наприклад, як зараз ми говоримо про Василя Кочина, людина старається, інвестує свої кошти в полотна, в краски і так далі. Чому би не показати гостям нашого краю ці роботи? Тут представлені переважно більшість – це рідне Закарпаття, так? Тобто це представлене Закарпаття в цілому, де є гори, де є річки, де є місто Мукачево. Відвідувачі ж кажуть, приємно вражені, що одночасно можуть відвідати не тільки історичну пам'ятку, а й дізнатися про творчих особистостей нашого краю. Дуже сподобалися картини. Дуже приємно те, що замок старинний, а використовується з такою ціллю благородною, да, можна сказати, на новий лад. Картини дуже гарні. Мені дуже сподобалась картина «Зародження Всесвіту», мабуть, так називається. Дуже так емоційно мені вразила ця картина. Дуже дякуємо за такі враження. Всі охочі зможуть відвідати виставку протягом 2 тижнів.